Замінити кров неможливо, а потреба в ній є щодня. З початком повномасштабного вторгнення дефіцит крові відчувся більш гостро, адже внаслідок бойових дій щодня страждають як військові, так і цивільні громадяни. Як зауважила директорка Рівненського обласного центру служби крові Ліна Михальчук, окрім усіх закладів нашої області, їх центр забезпечує кров'ю і прифронтові регіони. Є утворений при міністерстві штаб наш по нашій системі крові, який періодично дає кількість ту, яку ми маємо передати для прифронтових областей. От і зараз у нас теж є таке завдання, ми будемо передавати на наступному тижні. Також визначена кількість певних груп крові, і ми будемо передавати. Тобто потреба сама в наших компонентах набагато збільшилася. Звичайно, для цього треба донори. І потрібні донори – це не тільки, коли організовується якась акція, а вони потрібні щодня. Ліна Михальчук додає, в Україні дефіцит крові є завжди, тому раді кожній новій краплині. Взагалі з донорами ситуація не тільки в нас, а по всій Україні зараз напружена, тому що йде війна, а донорську кров нічим замінити іншим не можна. В нас за цих 2 роки збільшилась кількість донорів і потреба в них практично вдвічі. І на сьогоднішній день, звичайно, ми потребуємо донорів кожного дня. Не можна спрогнозувати, сьогодні більше тої групи треба, тому троє, і в інший день іншої. Тому ми раді всім донорам, які до нас приходять, беремо всі групи крові і запрошуємо всіх на здачу. Для того, аби допомогти військовим та цивільним, хто потребує крові сьогодні, в Рівненський обласний центр служби крові прийшли комунальники міста. Сюди прийшов я не вперше. В минулі роки я також сюди приходив. Була така потреба, тому здавав кров. А сьогодні виникла необхідність допомогти нашим хлопцям і дівчатам, які в госпіталях, на лікуванні. Ну, хоч маленький внесок якийсь зробити для них, здати свою кров. Тому я сьогодні тут. До здачі крові долучився і секретар Рівнеради Віктор Шакирзян. Ще раз долучився до даної акції, тому що дійсно кров потрібно сьогодні здавати для наших, перш за все, військових, тим людям, які потребують цієї крові. Я розумію, що, можливо, там хтось каже, це не на часі, це сьогодні саме на часі. Я всіх прошу, будь ласка, маєте час, маєте можливість долучатись. Наша кров здатна просто врятувати кому життя. Разом з тим, окрім допомоги іншим людям, системне донорство – це й турбота про власне здоров'я. Перед кожною донацією в донора беруть загальний аналіз крові, а також тестують кров на ВІЛ, сифіліс, гепатити Б та С, що є, по суті, безкоштовним скринінгом. До того ж, регулярні донації є профілактику тромбозів та онкологічних захворювань. Ірина Жуковська, Віктор Міщук, телеканал ITV.